У центрі Краматорська встановлять монумент як пам'ять про події 10 лютого 2015 року. На вулиці Дворцовій з'явився пам'ятник, який назвали «Скільки ще людей має загинути». Меморіал представлений у вигляді скляного куба з іменами загиблих і поранених. У центрі копія ракети системи залпового вогню «Смерч». З такої зброї бойовики обстріляли Краматорськ 3 роки тому.